159-й день російського вторгнення. Ракети не припиняють летіти на Харків. Сьогодні близько 7-ї ранку ворог обстріляв Салтівський район Харкова. Обстреливать обстановки общественного транспорта становится системой у российского агрессора. Сегодня в 7 утра опять был ранен человек, который ждал автобуса. Забрала скорая. Всего в Салтовском районе несколько приходов. Будьте осторожны и не пренебрегайте сигналами воздушной тревоги. Поранення отримали чоловіки 30 та 72 років. Останній, на жаль, помер у лікарні. Один зі снарядів вдарив біля зупинки громадського транспорту та на подвір'я багатоквартирного будинку. Пошкоджені автомобілі. Гарячі і в області. Мерефа, Чигуїв, Богодухів, Ізюм цієї доби знову під ударом ворога. Вночі росіяни завдали ударів по Мерефі. Поранення зазнав 42-річний охоронець. Пошкоджено будівлю промислового об'єкту цивільної інфраструктури. Також вночі ворог завдав удару по Чугуєву. Пошкоджено виробничу будівлю. За повідомленням рятувальників, 9 пожеж сталося на Харківщині цієї доби через ворожі обстріли. 2 пожежі сталися в Харківському районі, 4 в Чугуївському, 2 в Ізюмському, а також 1 в Київському районі Харкова. Горіли природні екосистеми, житлові будинки, надвірні забудови, виробничо-складські будівлі, поля з пшеницею. На лінії зіткнення тривають бойові дії. На Харківському напрямку противник продовжує обстрілювати позиції наших бійців. У районі Моспанового використовував авіацію. На Харківському напрямку ворог здійснював вогняну поразку зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Дуванка, Уди, Дементівка, Петрівка, Прудянка, Розплідник, Пришип, Пушкарне, Руські Тишки, Протопопівка, Верхня Роганка, Коробочкіне та Соснівка. Наніс авіаудар неподалік Старого Салтова. Наші захисники надійно тримають свої позиції та завдають ударів у відповідь. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські звісті. Сьогоднішній день не исключение. К сожалению, был обстрел, в результате которого погиб работник нашей коммунальной службы, который добирался на работу, стоял на остановке общественного транспорта и, к сожалению, был ранен и уже в больнице скончался, потому что были ранения несовместимые с жизнью. Кроме того, еще имеем одного раненого, и это говорит, это все из-за того, что российские агрессоры, знаете, с такой ненавистью, жестокостью, цинизмом третируют город Харьков постоянными обстрелами. Но, тем не менее, обстановка в городе контролируемая, работает общественный транспорт, работает метрополитен, работают многие предприятия, общественное питание, супермаркеты, аптеки. Город живет жизнью в военное время, насколько это возможно, более или менее полноценно. Но, тем не менее, ситуация напряженная, и, конечно, чувствуется такое напряжение в городе. Російські війська знову нанесли удар по Харкову, так у понеділок рано вранці. Ворог здійснив обстріл спального мікрорайону Салтівки. 2 людей зазнали поранень, також пошкоджені цивільні автомобілі та багатоповерхівки. За даними від правоохоронців, обстріл був здійснений з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Была, наверное, наша, но из-за этого русского мира получается уже не наша. Спасибо этим ребятам, дебилы. Так что вот так вот. Печально, обидно, но прорвемся. Мы сила, держимся. Не падать духом помогает наша дружность народа. И я думаю, нас ничто не может победить. И все металл чинится, все это делается. И я думаю, каждый все-таки за свои поступки ответит со временем. Так что, я думаю, все будет нормально, все будет Украина. Я сейчас боюсь ее заводить, проверять. Может, заведу так, как этот завел, сосед мой. А у него масло погнало тоже. Тут тоже. Куда не попадают осколки. Тут осколок вот попал
Вообще вот непонятно. Вот, посмотрите. Ну, это варвары просто. Это не люди. Это зачем это делать? Ну, пенсионер. Мне 75-й год. Я на эту машину в жизни никогда не заработаю. И, ну, це, я не знаю, як, и казати, и що казати. Вот так. Так що, не знаю. Хай їм грець. Їм це віддасться Богом своє, то, що вони заробили. А заробили вони немало. Вони вже всі знищили пів України. Гади вони все. У мене нема других слів. Там прямое попадание в мою машину. Ну, что я по этому поводу думаю? Все это страшно и ужасно. И это все зверство, которое просто... Это все не люди делают. Как так можно? Находиться здесь небезопасно. У меня нет слов. Ворожі війська проти харків'ян застосували потужну зброю, що призводить до масових руйнувань та загибелі людей. Уламки розлетілись по всьому кварталу, пронизуючи все на своєму шляху. Слышно очень было в 7 утра. Бабахнула, я сидела на кухні, курила, кофе пила, і аж підскочила на стул, аж дом задрожав. Вот. И уже пришла сюда, приехала 8 часов, начала 9. Смотрю, на остановках уже стекол нету. Все разбито, и вот здесь прилетела в мой киоск, вот сюда, с уличной стороны, дырочка. Вот сюда зашло, сквозная дырка. Вот. Ну, а так вроде все цело. Страшно, что, конечно, страшно. Боишься, засыпаешь и не знаешь, проснешься, не проснешься. Якраз один з потерпілих зазнав поранень, перебуваючи на зупинці громадського транспорту, що неподалік кіоску. Інша жертва окупантів отримала поранення на вулиці під житловими будинками. Життя одного з потерпілих лікарям врятувати не вдалося. У міській раді заявили, що загиблий – співробітник Харківводоканалу, який отримав поранення в дорозі на роботу. Дочка звонит, как дела? Я говорю, все хорошо. Я когда ложусь спать, и думаю, чтобы вот мне не просыпаться от плохого, я себя уговариваю. Опять гроза будет собираться, гром гремит, а дожди опять нема. Не дождутся. Мы Чернобыль пережили, переживем и это. Они сволочи, что они пришли на нашу землю и грабят все. Такая богатая страна, а люди такие там нищие. И этот президент, ихний котел... Он бросил свою страну с такими богатыми ресурсами в самое дно. И пускай они теперь пожинают плоды и целуют своего в одно место. Леся Купелюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харківські Известия. Слідчі та криміналісти документують наслідки нічного обстрілу міста Мерефа Харківської області. Ворожі снаряди поцілили у промислове підприємство, поранено охоронця. Ракетний обстріл міста Мерефа стався 1 серпня близько о 2 ночі. Пошкоджені цехи підприємства, зайнялася пожежа. На місці подій співробітники слідчо-оперативної групи, криміналісти та вибухотехніки вилучають уламки боєприпасів, фіксують злочин російських військових. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальні провадження за частиною 1 статті 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. У
Пояснити італійцям, як виживають українці під час війни і як місто під обстрілами готується до опалювального сезону. І з такою метою журналіст авторитетного італійського видання «Кор'єре делла сера» Джозепіна Фазано приїхала до Харкова. Аби на власні очі побачити, як працюють співробітники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» у найбільш постраждалих районах міста, журналістка наважилася відвідати Північну Салтівку. Насамперед її цікавило питання, як влаштована система опалення великого українського міста і як взагалі можна працювати в умовах щоденних обстрілів. Я коли приїхала в Україну, мене взагалі цікавив той момент, що вже осінь на порозі, зима на порозі, і Харків – це одне з найбільш розбитих місць в Україні. І чи вдасться зробити опалення для всіх людей? Як взагалі люди почуватимуться в цей опалювальний сезон? І оце мене цікавило. І в нас трапилася така можливість – побачити на власні очі, як іде підготовка, і щоб зрозуміти, в якому саме стані будуть люди. Але, напевно, італійці самі нічого не розуміють про те, як влаштована у вас система інституції, котрі займаються цією роботою. Тому це важливо показувати і розповідати. Аналогія така, що це як машина війни, в тому сенсі, що війна відбувається, і всі організації стають такими дуже чіткими, у котрих є чіткий план. Тобто це війна проти війни, яка відбувається в країні. Війна проти війни – саме так виглядає робота харківських теплоенергетиків з точки зору італійців. Натомість самі працівники харківських теплових мереж вперто і вже буденно виконують нестандартну роботу на пошкоджених зовсім не корозією мережах. Так на одній з котелень Північної Салтівки днями знайшли сюрприз. Почали відновлювати канал каналізації зброс води, знайшли град під теплообмінником. Тобто ми визвали піротехніків, вони їх подивилися, все в порядку, ми їх потім тальками витащили і заділили відповідь. Тобто з зерної волни повреждён теплообменник, но он прошит, как вы видите, то есть он не держит. Мы его заполнили, оно всё течёт. То есть приехали новые, устанавливаем новые и горячая вода пойдёт. Як каже заступник директора технічного Олексій Лука, на сьогодні працівники харківських теплових мереж до війни трохи звикли і отримали своєрідний психологічний імунітет. Наразі є тільки дедлайн – 15 жовтня, коли має розпочатися опалювальний сезон. І відповідальність перед харків'янами, які чекатимуть на тепло. Тому війна за тепло проти війни звичайної йде суворо за графіком. Знаєте, несмотря ні на що, вже на сейчас, на даний момент, перекладки по місту Харкову приближаються до цифри 100 кілометрів. Это уже превышает то, что мы переложили в прошлом году. И мы поставили для себя план в этом году переложить 200 километров, несмотря ни на что. Еще месяц назад у нас было больше 140 объектов, которые были пошкоджены. Сейчас вот мы уже обновили, и, естественно, идет ремонт. Мы приблизились к цифре 85 пошкодженных объектов. И практически на всех из них работы по восстановлению сейчас ведутся. После короткой экскурсии Північною Салтівкою Сапіна зауважила, тепер вона впевнена, усе буде добре, і подякувала теплоенергетикам за те, що вони зігрівають українських людей. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харківські звісті. На Північній Салтівці активно тривають роботи із очищення мікрорайону від великогабаритних та побутових відходів. Працівники комунального підприємства «Комплекс із вивезення побутових відходів» для таких робіт використовують спеціалізовану техніку. Працюють навіть на тих ділянках, що інтенсивно обстрілюються. Наші працівники дотримуються суворих заходів безпеки. Оглядають місце роботи, не чіпають невідомі предмети. Не торкаються завалів, поки їх не оглянуть рятувальники. Намагаються без необхідності не виїжджати на зелену зону. Прибирають на Північній Салтівці і побутові відходи. Багато мешканців виїхали з мікрорайону, але є і ті, хто періодично повертається, прибирають у квартирах та викидають сміття. Обсяги побутових відходів зараз збільшилися в рази. Я хочу нагадати харків'янам про необхідність сплачувати за послуги нашого підприємства. На підприємстві переконані, Харків повинен залишатися чистим та охайним містом, незважаючи ні на що. Тому запевняють, сміття будуть і надалі вивозити регулярно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харківські звістя. Саме вони кожного дня, не зупиняючись, у небезпечних районах під обстрілами робили Харків чистим та доглянутим містом. Із перших днів повномасштабного вторгнення вони залишились на своєму робочому місці
та виконували буденну, але вкрай важливу роботу. Вивозили сміття, розбирали завали. І зараз за самовіддану працю працівники комунального підприємства «Комплекс із вивозу побутових відходів» отримали відзнаку Міноборони України. Серед них і Юрій Чемшик. Чоловік ділиться, за 5 місяців змінилось все – і умови роботи, і сприйняття світу, а найголовніше – ставлення харків'ян один до одного. Коли ми грузили мусор, підійшла одна жінка і говорить, що саме, в основному всі виїхали і залишилися в під'їзді, по-моєму, 3 чоловіка. Ну, говорить, коли вийшли і побачили, говорить, мусоровоз, навіть, говорить, ну, як би стало, що ми не одні. Что мусор вывозится, как бы предприятие работает, все оно как-то на месте. І, каже Юрій, під час роботи у такий складний час мета залишається незмінною – забезпечити життєдіяльність Харкова, попри складнощі та обстріли. По такі обстріли не попадали, що іменно це, ну, на глазах розривалися снаряди. Да. Виділи, як і на Валентиновській. И садик вывозили, мы помогаем садикам разбитым. Там тоже сильные взрывы были. Мы уходили в обувь с воспитателями, со всеми. Прошло все, и вышли, и начали дальше работать. Із Юрієм у парі часто працює Віктор Сіденко. Каже, так, було страшно, але часу на емоції просто не залишалось. Потрібно працювати. Головне не нагорода, а саме результат. Чистий та доглянутий Харків. І зараз, озираючись назад, чоловік усвідомлює, за довгі роки роботи на підприємстві цей найважчий та моторошний. Ми поїхали на район, і трава, і що, як би, ну, не особо, это, ну, в траве уже как бы, трава уже поднялась, и жутковато было вот, в траве ездить, ходить по траве, там, ездить. Ну, мы же не знаем, допустим, все нашли или не все нашли. Или, может, что-то где-то, какая-то кассета осталась, или мины вот эти зелененькие. Ну, жутковато. Поэтому как-то, ну, а потом уже потихоньку привыкаешь. У каждому страшно. Ну а так, если ближе туда, так вот сейчас, если далеко где-то, оно не так. А если тогда ближе к обстрелам, то, конечно, не очень приятно. Потому что, ну, никто не знает, куда попадет. Втім, попри такі ризики, продовжують працювати весь колектив разом із директором підприємства. Олексій Артикуленко каже, забезпечують працівників всім необхідним, допомагають один одному. Керівник підсумовує, нагорода від Міноборони – заслуга всього колективу. Я з 24 февраля, з початку війни, руковожу даним підприємством. За все це час був тут, без вихідних, 7 днів в неділю. Со своим коллективом, с которым сдружились, сработались. И в результат, я думаю, харьковчане видят у себя во дворах, в частном секторе, на свалках, на разборах, завалах после прилетов ракет. С начала войны, конечно, было страшно, опасно. Прилеты, стрельба, осколки, были повреждены автомобили, повреждены наши контейнера. Но ни один водитель, ни один грузчик не отказался выходить на работу. Всі виходили на свої маршрути, і маршрути вибирали з самого початку війни. Разом працювали і разом вирішували проблеми, що виникали під час роботи, каже директор підприємства. Проблемні питання були і по топливу, проблемні питання були і по шинам, тому що дуже багато шин порізано було, і по заміні контейнерного парку, звісно ж, були, тому що були прильоти, але люди жили, люди виносили битові відходи, потрібно було каким-то образом это вывозить, поэтому и контейнера, естественно, меняли. Вот. Были большие проблемы, но благодаря поддержке Игоря Александровича, нашего мэра, мы с ними успешно справились. И на сегодняшний день, повторюсь, результат виден на лицо, город чистый. У подальших планах розвиток підприємства та облаштування нового ремонтного цеху. А зараз продовжують тримати міцний комунальний фронт Харкова та наближати перемогу. Своєвременна оплата харківчанами наші услуги – это тоже вклад в нашу победу, в том числе и на нашем коммунальном фронте, потому что это тоже фронт, это тоже опасность, это та же самая работа изо дня в день. И это очень важно, когда харьковчане ценят ее и к счастью оплачивают. Спасибо вам большое, уважаемые харьковчане.
Марія Соловйова, Василь Голосний та Олександр Уваров. Харківські «Известія». З 1 серпня в Україні запрацював новий цифровий інструмент – електронний рецепт. Але у Кабінеті міністрів пояснюють, що в аптеках зможуть відпускати антибактеріальні ліки і за паперовими рецептами. Бо якщо заклад, до якого ви звернулися, поки не працює з електронною системою охорони здоров'я, лікар випише паперовий рецепт. До того ж, поки що пацієнт зможе придбати необхідні ліки за рецептом теж у будь-якій аптеці. Для цього достатньо лише пред'явити фармацевту інформаційну довідку, яку лікар видасть як підтвердження виписки Е-рецепта або паперовий рецепт. Цей механізм передбачений для тих, хто не має смартфону. Зауважте, що придбати антибіотик за рецептом можна впродовж 30 днів з моменту його виписки. При цьому в рецепті зазначається не назва антибіотика, а тільки діюча речовина. Тож пацієнт може самостійно прийняти рішення щодо бренду лікарського засобу. Та й купити можна не всю упаковку, а лише частину, пояснюють законотворці. Аптекар поставив про це відповідний штамп. Пізніше можна буде придбати залишок призначеного препарату за тим же рецептом. Варто також знати, що вимушені переселенці можуть отримати рецепт у лікаря без декларації. До речі, запровадити нововведення планували ще у квітні, але через бойові дії введення нового закону відтермінували до серпня. Але аптеки, що знаходяться в районі проведення бойових дій на час воєнного стану, можуть і далі відпускати пацієнтам рецептурні антибактеріальні лікарські засоби без рецепта лікаря. Планується, що вже в 2023 році інформаційна довідка буде не обов'язкова, а діятиме лише електронний рецепт. Яна Біляєва, Харківські «Известія».